Усім привіт! Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готую ніжний пиріг із кисленькою вишнею і солодким хрустим безе. Цей пиріг дуже схожий на торт, але готується в рази скоріше. І його не соромно подати навіть до святкового столу. Для його приготування нам потрібно вершкове масло 120 грам кімнатної температури. До нього додаємо 80 грам цукру і дрібку солі. Все змішуємо міксером. Наступними додаємо 4 жовтки. Це тісто можна приготувати і без міксера, але з ним набагато скоріше і зручніше, звичайно. 280 грам борошна пересіваємо через ситечко. І додаємо 1,5 чайні ложки розпушувача. Далі тісто замішую лопаткою. А на завершення вимішую рукою. Це тісто готується швидко, довго вимішувати його не потрібно. В результаті отримуємо ніжне та м'яке тісто. Випікатиму пиріг у стікляній формі розміром 19 на 30 см. Викладаю тісто на пергамент і розподіляю руками, щоб шар вийшов максимально рівномірний. І ставимо тісто у холодильник на 20 хвилин. Для начинки використовую свіжу вишню і допоки тісто холоне, витягаю кісточки за допомогою скляної бутилки і шпажки для сушів. 500 грам вишні для цього рецепту буде достатньо. Додаємо 1 столову ложку цукру і 2 столові ложки кукурудзяного крохмалу. Цукру 1 столової ложки буде достатньо. Безе буде досить солодке. Охолоджене тісто обов'язково проколюємо виделочкою, а зверху викладаємо рівномірну начинку. Ставлю пиріг випікати у розігріту духовку до 180 градусів на 15 хвилин. А тепер готую безе. До охолоджених 4 білків додаю 200 грам цукру і дрібку солі. І збиваю міксером до стійкої піни. За пару хвилин безе готове. Через 15 хвилин витягаю майже готовий пиріг з духовки і викладаю зверху безе. Розподіляю безе за допомогою ложки або кондитерського мішечка. Знову ставлю пиріг у розігріту духовку і даю безе зарум'янитись протягом 10 хвилин. І за пару хвилин пиріг готовий. Даємо йому обов'язково охолонути, щоб стабілізувалася начинка. Але довго терпіти просто неможливо. Аромат вишневого пирога просто заповнює весь будинок. Готувала такий пиріг із сливами, смородиною, яблуками, але і з вишнями найсмачніше. Ось погляньте, який він у розрізі. Від такого ласого шматочка просто неможливо відмовитись. Обов'язково приготуйте і напишіть у коментарях, чи сподобався вам мій рецепт. Якщо так, обов'язково ставте вподобайку. І підписуйтесь на мій канал «Улюблені домашні страви», якщо ви цього ще не зробили. Усім смачного і до скорих відеозустрічей!